Банки приваблюють високими ставками депозитів. Але щойно ви погоджуєтеся, з'являються сюрпризи. То початкова ставка нижча, то друзів треба привести за відсоток, то затримки з виплатами. Хочете безпеку та високу ставку одночасно? Звертайтесь у VTB. Присутній у 20 країнах світу, банк VTB завжди виплачує всі депозити вчасно. І 25% за 3 місяці означають, що стільки ви і отримаєте гарантовано. Надійні депозити ведуть у VTB.